Ну, я не мав би це робити, але я страшенно люблю пародії. Або такі якісь, ну, от, епіграми якісь. У мене є один приятель, ми вчились в одній школі, значить, він працює, я не знаю, чи у вас є ця мережа, якось вона називається, щось там медикал, знаєте, да? І він одного разу, ми десь там пили чарку, він каже, слухай, ти можеш написати якусь класну рекламу, щоб ми там по радіо пустили, по цей нашої, ну це приватна така цикл, там ці аналізи, там огляди медичні, ну таке грошове споктувалка така медична, знаєте. От. І в мене рідко бувають це, а тут я сів і миттєво просто написав йому прекрасну рекламу з двох рядків. Усі приносять мед і кал, лише у фірму Медікал. І поставив дві зірочки. Мед як подяку лікарям, кал на аналіз.